Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «Віловіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед класу «Gravel» від всесвітньо відомої торгової марки «Merida». Модель даного велосипеда відноситься до сучасних велосипедів такої прогресивної моделі, як Gravel, яка дозволяє їздити як містом, так і за містом, по горам, по автострадам. Це велосипед, який в себе включив два велосипеди – гірський і шосейний. По-перше, стоїть відзначити, що торгова марка Merida має свій власний сучасний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. Такі заводи в всьому світі існують тільки у двох компаній. І одна з цих компаній – Merida. Що це означає? Це означає, що велосипед виробляється в одному місці і не треба витрачати зайвих грошей тоді як інші велосипедні компанії. Рами готують в одному місці, колеса збирають на другому місці, фарбують велосипед в третьому місці, потім все в четверте місце звозять, там збирають, і все це остаточно вливається в гроші, які сплачує кінцевий покупець. Тоді як торгова марка Merida має своє власне виробництво і не треба переплачувати зайві гроші. Тому і виходить, торгова марка Merida майже сама комфортніша для українських покупців, ну як і покупців з усього світу. А за якістю, звичайно, вони повинні стежити через те, що вони мають свою сучасну велокоманду Merida Bahrain, яка виступає на всесвітніх відомих велосипедних змаганнях. Тому і якість повинна бути рівню високого рівня по відношенню до самої компанії велосипедних Merida Bahrain. Що треба знати, коли кажуть велосипед сучасний? Він відповідає всім нормам велосипедного тренду. Велосипеди Gravel відрізняються чим? Об'ясню. Рами, як у шосейного, але посадка дозволяє їхати як на гірському велосипеді, завдяки високому стакану. Оцей стакан дуже високий. І через це велосипедисти, коли будуть на такому гравійному велосипеді їхати, вони будуть мати можливість тримати нахил спини як у шосейного, так і підійматись більш комфортніше, як на маунтинбайку. Це посадка. По-друге, геометрія. Якщо ви подивитесь, руль баран, він загнутий, має ось оці ручки вигнути в сторону. Тоді як всі шосейні, вони прямі. Аеродинамічні, мінімум супротиву мають. Тут, бачите, в сторону трішечки загнути. Це через те, що завдяки тому, що багато людей мандрують на велосипедах класа Gravel, вставляють сюди сумочку. Сумочку зверху оконця, яке дозволяє контролювати мавпу, яка стоїть на велосипедній сумці. Коли ви рухаєтесь, у вас завжди під рукою на огляді лежить маршрут, який вам потрібен, щоб ви проїхали. І тому тут оце простір отримує сумочку. І тоді вам чіпляти рукою буде некомфортно, як у шосейних велосипедних кермо мають. Цей велосипед має кермо розвернуте, бачите, в сторону розвернуте. І тоді вам дуже зручно тримати кермо і розмістити тут сумочку. Це перше. По-друге, бачите, тут ось так от вигнуте кермо теж. Це теж дозволяє міняти положення рук, і тоді вам буде зручніше їхати. Тоді як всі шосейні, вони мають прямий тут кермо. Потім. Велосипеди гравійні завжди мають додаткові бонки. На вілки – раз, два, на рамі – раз, два. Інколи знизу бувають рами. Тут теж є знизу рами – боночка, бачите?
І це додаткова можливість поставити сюди флягатримач чи ще якусь опцію. Тобто багато бонок знизу стоїть теж. Відрізняє велосипед Gravel від шосейних. І остаточно, що треба сказати, касета. Касета як на гірському велосипеді. А чим відрізняється касета гірського від шосейного? Шаг. Тут стоїть зірка 11, сама маленька, потім трішечки велика. 11, 13, 15, шаг 2 чи 3 зірці. Кожного разу, коли ви підіймаєте перемикач, легше їхати. Тоді, як у шосейних, завжди шаг 1 зуб. Тобто 11 зубів, потім 12 зубів, потім зірка 13 зубів, потім зірка 14 зубів. Це шосейні касети. Тому і на цьому велосипеді ліпше їхати, зручніше мандрувати. Ну, він в себе вміщає два велосипеди: МТБ, горний і шосейний. Ну, а більш детальніше про велосипед Silex 200. Дана модель Silex 200 2023 року, колір Black. Треба відзначити наступне. Покришка. Покришка від торгової марки Maxxis. Розмір покришки 700 на 38. Обод. Обод брендірований. Тобто мається на увазі, що велосипеди Merida випускають свою продукцію на сучасному своєму власному заводі, але ободи інколи ставлять брендірованих висококваліфіцированих компаній з надписью Merida. Тут і так воно і є. Комп-диск Merida під тонкий автомобільний ніпель. Шприхи чорного кольору, нержавійка. Втулка. Втулка у велосипедів Silex на осях. Тобто тут не ексцентрик, а внутріполий такий длинний штир на підрізьбу на осях. Втулочки на промпідшипниках. Колесо стоїть з не насипними підшипниками, а з промпідшипниками. Це накат, це надійність, це рух легший. Гальмування. Гальмування завдяки тормозної системи ProMax, мається на увазі каліпер, оце машинка каліпер ProMax. Ротор стоїть 160, теж ProMax, на болтах кріпиться до втулочки. Втулочка, повторюсь, на осях. Вілка, що відрізняє велосипед від велосипеда? Легкість. Велосипед Silex 200 2023 року має карбонову вілку. Вона легка, вона міняє можливість руху на пересеченої місцевості. Ви не отримаєте дребіжання, вона гасить вібрацію. Вілочка бомба, супер. Потім треба відзначити, що всі велосипеди класу Gravel мають великий ось тут зазор. Для того, щоб сюди поставити більш ширшу покришку, поставити крило, це все для комфорту велосипедного, велосипедних мандрів. Тоді як всі шосейні велосипеди, мінімальний зазор, і тут покришку тут поставити широку неможливо. В даному випадку, як ви бачите, великий зазор, багато чого можна тут ставити, різні покришки і додатково, звичайно, захисний щиток. Silex 300, Silex 200 – це два таких топових велосипедів класу Gravel від торгової марки Merida, мають внутрішню проводку тросиків. Вони всі заходять в раму. Тобто це і аеродинамічно, і красиво, і надійно, практично. Перемикачі. У нас тут стоять дуали від торгової марки Shimano 40. Shimano 40. Гальмування здійснюється, коли ми ручку на себе, а перемикання, коли ми повертаємо ручку раз і манетку два. Це перемикачі до такого класу велосипедів. Попереду у нас стоять дві зірці, позаду у нас стоїть вісім, мені здається вісім, тому що я щойно дивився, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять позаду касета у нас, попереду шатун FSA на дві зірці. Теж треба сказати про винос руля. Він алюмінієвий, легкий. Ну, це звичайно, постійно це і стоїть так. Нижня підводка переднього перемикача
теж 40, задній перемикач теж 40 і дуали теж 40. Це мається на увазі 40 по кругу, як всі кажуть. Велосипед за зручністю легкий, сідуха теж м'яка, можна регулювати по висоті. Позаду у нас 9-річкова касета від Шамана, ну і 40 перемикач. Також стоїть відзначити, втулочка задня теж у нас під, на осі стоїть. І ось ключ, який дозволяє відкручувати переднє і заднє колеса. Цей ключ, він дуже туго виходить, а це дозволяє його залишати на велосипеді і не хвилювати, що він випаде. Тобто оцим ключом відкручується як переднє, так і заднє колеса. Він постійно з вами, коли ви мандруєте. Дуже важко викручувати, ну і звичайно дуже важко його потеряти, втратити. Шатуни у нас стоять на підшипниках, які мають наружну присоку прес-фіт. Валка рідки, тут прес-фіт. Це, звичайно, більш надійніша конструкція велосипеда. Ну і в заключенні стоїть відзначити вагу велосипеда. Враховуючи, що велосипед має кількість швидкості попереду 2, позаду 9, колеса 28 дюймів, то рама М-ка, це відстань від валу каретки до підсидільної труби 51 см, при тому, якщо рама М-очка. А вага велосипеда, звичайно, теж невелика, що ми зараз і подивимось. Враховуючи колесо 28 дюймів, карбонову вілку, вага велосипеда 9800, 9 кілограмів, 800 грамів, достатньо легкий велосипед. І що остаточно треба сказати, відстань від верхньої рами до полу, враховуючи рамку, модель рама М, 79,5 сантиметрів. Якщо вам сподобався велосипед гравійний від торгової марки Merida, модель називається Silex 200, 2023 року, ви можете завжди прийти в наш спортивний магазин Віларіва на Харківське шосе і замовити, подивитись, потрогати, пощупати. Якщо бажаєте замовити, ви можете перейти по посилці нашого YouTube каналу Віларіва на сайт vilariva.com.ua і там замовити цей велосипед класу Gravel. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!